На Донеччині копи затримали чоловіка, який протягом 3 років тероризував правоохоронців повідомленнями із непристойним змістом. Він відправляв їм на телефони та на сторінки у соцмережах порноролики. Коли нарешті вдалося ідентифікувати особу шкідника та впіймати його, злочинець пояснив все просто. Каже, недолюблює поліцію. Як виявилося, порушник – це 36-річний житель Маріуполя, а за час його оборудок жертвами стали десятки копів. Наразі чоловікові загрожує від 3 до 7 років за ґрати.